З роками у Луцьку виникло чимало проблемних питань. І це не лише питання смороду, але й облаштування прибудинкових територій та інших мереж. Тож ми вирішили запитати у лучан, що ж їх не влаштовує у Луцьку. Можливо, на околицях, можливо, знаєте, є такі дворики, які з вулиці не видно, з двору, а там можна було б зробити, допустимо, дитячу площадку або оборудувати от так, як мої внуки де живуть. Там дійсно по-рушевському, здається, що все красиво, а заходиш на подвір'я, а там бардак. То можна було це на подвір'ях іменно, от такі закриті дворики. Прибудинкові території маєте на увазі? Прибудинкові території. Мені кажеться, що треба навести порядок. Я б ще зайнялась отам, там, де був дитяча железна дорога. Бо я тою стороною хожу на роботу. От, а то я там трохи за там каталися, це там було класно. Там, да, там діти, і там ця железна дорога була для дітей, і їм подобалось. Там би я. Там дуже була прибрала багато квітів, було класно. І їздити там, було. І там люди, багато людей гуляє, там, котрі живуть там. Для тварин там зробили це вигул для собак. От, туди багато людей ходить, і собак вигулюють, і так прогулюються. Але там хащі такі. Але ж так, да, там трохи заросло, там би я трохи навела лад якийсь. Взагалі, перше, це відношення до того, що на вулицях, наприклад, роблять якусь вулицю, ріжуть дерева, багато ріжуть. Їх дуже важко потім по-новому, скажімо, щоб вони відросли. Все. А Луцьк був, якщо ви пам'ятаєте, ви не пам'ятаєте, 30 років тому набагато зеленіше. Це те, що не подобається. Це від влади. Можливо, більше місць для інклюзивних людей, щоб можна було заходити. От, наприклад, ввечері тут вже не зайдеш. Ну, не знаю, більше, може, озеленення ще хочеться. Та так все, в принципі, гарно, наше чудове місто. Наприклад, якщо взяти на центральні вулиці, та, то десь буває погана дорога, ну, в такому плані. Аж щоб щось не влаштовувало, то такого немає, тому що транспорт їздить добре, скрізь ну, озеленено, освітлено. Громадські барамні теж ніби нормально, да. Так. Мені все подобається. Луцьк дуже приємне і затишне місто. Наразі ніби все влаштовано. А, ні, сморять час від часу. Ну, насамперед, це запах з цукрового. В принципі, мені подобається моє місто, я в ньому живу з народження. І більше, напевно, хотілося, щоб якоїсь розвинута була інфраструктура. Дійсно, і заклади, можливо, якісь заходи загалом по Луцьку. От, в принципі, це все.